Серйозно підготувавшись і непохитно чогось-небудь побажавши, ви можете створити з нічого великий бізнес, величезну імперію, навіть новий світ. Монопольних прав на успіх ніхто не має. Так свого часу казав письменник та журналіст Клод Брістол, котрий став віце-президентом Великого банку. За порогою успіху він вважав не себе, а свою команду та однодумців, котрі завжди працювали на результат. Він лише обрав правильний шлях керівника, зважаючи на те, що колись і сам був підлеглим. Наша команда «Ранку по-київськи» повсякчас працює заради спільної мети, вашої поінформованості, бадьорого та позитивного настрою. Ну і, власне, своїм традиціям не будемо зраджувати і сьогодні, у четвер, 14 квітня, і наступні 2,5 години обіцяємо зробити насиченими та цікавими. Про успіх та командний дух ми згадали не випадково, адже на цю тему ми детально поговоримо з нашою гостею Анною Добровою, організаційним коучем. Дізнаємося про те, як створити приємну атмосферу на роботі. А ось із Валерієм Танцюрою, начальником служби у справах дітей та сім'ї КМДА, поговоримо про цільову програму «Діти, сім'я, столиця» на 2016-2018 роки та які заходи передбачені у межах її впровадження. Також навчимося правильно підбирати сонцезахисні окуляри, які моделі нині в тренді та як з великого асортименту обрати найкращий варіант, нам порадить власниця магазину сонцезахисних окулярів Тетяна Туча. Ну і наприкінці програми до нас завітає диригент, котрий відкрив оперному світу Україну. Кирило Карабець розповість про те, як йому вдалося досягти планетарного визнання. Ну і заразом повідомить, чим дивуватиме на столичному концерті. Із ексклюзивних сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь про Київ космічний, також про спеціальні тренінги для незрячих людей, а ще про постать видатної співачки Єлизавети Чавдар. Ну а за прямі включення у нас нині відповідає журналіст Андрій Нєшин. Він вже вирушив на локації і незабаром розповість про акцію донорства у столичних вишах, а також про те, де можна виміряти безкоштовно сьогодні у столиці артеріальний тиск і де з'явився новий мурал. Буде цікаво, це ми вам гарантуємо, а просто зараз зустрічайте у цій студії Юлію Боднар, вона вже готова поділитися добіркою найсвіжішої інформації. Ми ж з Владом зичимо вам доброго ранку і стартуємо у бадьорий ефір четверга. Доброго ранку! З якими новинами сьогодні прокидається Україна та столиця? Зокрема, я готова розповідати просто зараз. Почнемо із подій на фронті. Отже, за минулу добу внаслідок бойових дій 8 українських військових отримали поранення, загиблих немає. За повідомленням штабу, протягом вчорашнього дня в зоні АТО зафіксовано 32 випадки порушень режиму тиші. В напрямку Авдіївки ворог здійснив 15 обстрілів наших позицій з мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Проросійські найманці обстріляли наші позиції у Пісках, а у Мар'їнці знову виявили ворожих снайперів. Намагаючись виснажити українських бійців, бандити стріляли як прицільно, так і хаотично, повідомляють у штабі АТО. В напрямку Авдіївки бойовики здійснили 15 обстрілів наших позицій з мінометів та озброєння меншого калібру. Під розривами мін калібру 120 та 82 мм опинилися захисники Майорська та Водяного. А поблизу Зайцевого ворог одночасно з мінометами здійснив вогневий наліт з артилерії калібру 152 мм. З гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї було нанесено вогонь по підрозділах українських військ у Пісках, а у Мар'їнці знову виявили ворожих снайперів. США виділять близько 50 мільйонів доларів на підтримку Національної гвардії і Держприкордонслужби України. Передбачається, що кошти підуть на закупівлю обладнання і реформу системи управління. Про це повідомив заступник міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Майкл Карпентер на зустрічі з представниками українського оборонного відомства. Також Карпентер відмітив прогрес у реформах і повідомив про готовність підтримувати новий уряд України. Політичні торги, схоже, підходять до свого завершення. І сьогодні Україна таки отримає нового прем'єра та уряд, а Верховна Рада матиме нового спікера. Напередодні ввечері коаліція абсолютною більшістю підтримала кандидатуру Володимира Гройсмана на посаду прем'єра, а також узгоджений склад уряду. У новому Кабміні буде 6 віце-прем'єрів. Першим віце-прем'єр-міністром, міністром економічного розвитку, запропоновано призначити Степана Кубіва. Про це повідомляють нардепи, які брали участь у Раді коаліції. Також коаліціянти погодили кандидатуру Андрія Парубія на посаду спікера, а Ірину Геращенко на його першого заступника. Єдиний, з ким таки не визначилися, це очільник МОЗу.
Так званий прокурор окупованого Криму Наталія Поклонська винесла рішення про призупинення діяльності меджлісу кримських татар. Таке рішення вже викликало бурхливу реакцію. Зокрема, президент Петро Порошенко назвав це відновленням сталінської політики щодо корінного народу півострова. У вітчизняному МЗС закликали всі демократичні країни світу вимагати від держави-окупанта невідкладно припинити масові порушення фундаментальних прав і свобод на півострові. Там відзначили, що за останні два роки Кремль перетворив український півострів на зону утисків, залякувань і переслідувань. А в Amnesty International своєю чергою наголосили, що рішення про призупинення діяльності Меджлісу свідчить про нову хвилю репресій проти кримсько-татарського народу. І до новин столичних. Міська влада береться за капремонт київських медзакладів. Передусім, осучаснять травматичні пункти та відділення екстреної допомоги. Наразі обрали 4 об'єкти – лікарню швидкої допомоги, першу та другу дитячі, а також 12-ту на Печерську. Аби оцінити обсяг робіт, вже проінспектували київську швидку. Тут щодня надають допомогу майже 300 людей. Тож, аби зробити порятунок життів ефективнішим, ремонтуватимуть відділення екстреної меддопомоги. Кажуть, планували це ще 10 років тому. А от у першій дитячій клінічній лікарні капремонтом не обійтися. Тут ще потрібно побудувати травмпункт. Кажуть, для нього вже виділили зручне місце з окремим входом та операційною. Роботи розпочнуть вже найближчим часом, залишилось лише правильно розподілити кошти. У столичній мерії запевняють, що до кінця року оновлені відділення запрацюють на повну потужність. Ми працюємо вже не один рік. Розроблена у нас є проектно-кошторисна документація, яка зараз знаходиться на експертизі в Держекспертизі. От, будемо оголошувати конкурсні торги, будемо визначати переможця. Є проєкт, будуть робити так, як в проєкті. Проєкт гарний. Маємо зробити всі умови для того, щоб було комфортно і належні умови для лікування тих, хто туди потрапляє, а також тих, хто, як мінімум, їх супроводжує. У столиці починають розробку комплексних заходів щодо профілактики та запобігання будь-яких проявів жорстокості та насилля серед дітей та щодо дітей. Таке рішення було ухвалено за підсумками міжвідомчої наради з посилення безпеки у навчальних закладах Києва. За словами заступника голови КМДА Ганни Старостенко, цьогоріч у місті вже передбачено майже 20 мільйонів гривень на посилення безпеки та встановлення тривожних кнопок у всіх муніципальних дитсадках. А більше 75% шкіл вже обладнані такою системою. Крім того, на думку Старостенко, повинно здійснюватися посилене патрулювання на пришкільній території, оскільки багато навчальних закладів не мають власної огорожі чи парканів. Ми у місті визначили основні пріоритетні напрямки нашої взаємодії з поліцією в місті Києві. І саме до таких пріоритетних напрямків відноситься, в першу чергу, безпечний простір навчального закладу. Звичайно, ми виходимо трошки далі, ми виходимо на вулиці, на місто. Профілактична превентивна робота з молоддю, також правова освіта наших учнів, профілактика дорожньо-транспортного травматизму і спільні також інформаційно-просвітницькі заходи. У столиці почало діяти рішення Київради, яке забороняє торгувати алкоголем у МАФах. Однак підприємці, схоже, не поспішають його виконувати. Журналісти разом із представниками міської влади зайшли в кілька магазинчиків. Торгівля як була, так і продовжується. У міському департаменті благоустрою запевняють, МАФи-порушники мають виправитися, інакше покарання буде суворим. Сьогодні ревізія, далі може бути демонтаж споруди. Тим часом столичні депутати готують ще одне рішення, мають намір зовсім заборонити продаж алкоголю у Києві в нічну пору. За місяць власники мають змінити функціональне призначення, яке указано в інформаційному талоні на розміщення тимчасової споруди. Якщо реагувати на нормативні акти щодо заборони не будуть, будемо ініціативу писати в департамент містобудування та архітектури, анулювати договори про сплату пайовості та проводити демонтаж таких тимчасових споруд. Столична влада звільнить Київ від хаотично припаркованих автомобілів, що створюють затори і заважають пішоходам. Таку обіцянку дав заступник голови КМДА Ілля Сагайдак під час інспекції столичних вулиць. Він додав, що під час перевірки на Пушкінській евакуювали дві автівки, які загороджували проїжджу частину, заважали іншим учасникам дорожнього руху, створюючи затори на дорозі. Також Сагайдак зазначив, що евакуаторів у місті недостатньо, аби швидко співпрацювати з поліцією. Чиновник наголосив на необхідність якнайшвидше внести зміни до чинного законодавства, щоб мати можливість заочно штрафувати порушників.
момента вызова полиции до момента его приезда проходит большое количество времени. Вот эта рутина составления документов, да, и соответственной реакции позволяет правонарушителю уехать, блокирует следующие вызовы. Взагалі старання стається 10 хвилин, але буває таке, що як люди говорять 30-40 хвилин, чому так? Ми не знаємо. Може, із-за того, що дуже багато викликів, да, патрулі просто не встигають відпрацьовувати завдання. У нас не вистачає поки що, наприклад, у поліції стільки співробітників, які б вони могли нам виділити, щоб проводити цю евакуацію. Але в наступному кроці, якраз зміна до законів, передбачено, що евакуацію буде проводити разом з інспектором. Тобто в нас же інспектор Київпартранссервісу буде достатньо для того, щоб скласти протокол і провести евакуацію. Ось такими були новини цієї години. Більше із задоволенням розповім уже менше, ніж за годину. А просто зараз слово Владу та Насті. Вони підготували багато цікавого і корисного і вже готові цим ділитися. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо тобі за добірку свіжої інформації. Власне, з такої будемо чекати дійсно вже ближче до 8-ї. Точніше, о 8-й тебе із задоволенням почуємо, що ти нам підготуєш, і, власне, нашим глядачам. Підготую порцію свіжої інформації, тільки актуальної, тож побачимось менше, ніж за годину. Ну, а ми з Владом нарешті розпочинаємо наш ефір четверга, 14 квітня. До речі, усі звикли. Нове життя починати із понеділка. Утім, хто заважає вам почати його із четверга? Частіше за все, саме ось це нове життя, воно починається з дієти. І тут вчені дійшли просто таки сенсаційного відкриття. Схуднути допомагають шоколад і вино. Адже саме в цих продуктах містяться поліфеноли, котрі відповідають за зміцнення імунної системи. Тобто, чим більше поліфенолів у вашому організмі, тим простіше йому засвоювати вітаміни та мікроелементи. І тим стрункішими ми стаємо. Рекордсменами за кількістю поліфенолів вважаються кисломолочні продукти, горіхи і рослинна олія. Отже, їжте побільше сиру та йогуртів, забудьте про фастфуд і пам'ятайте про шматочок шоколаду. Він ніколи не буде зайвим. І саме на такій смачній ноті будемо переходити до тем серйозніших. На часі маємо добірку свіжих новин. Отже, від сьогодні киянам тимчасово відключатимуть гарячу воду. Про це повідомляє прес-служба ПАТ «Київенерго». Без гарячої води залишиться 527 житлових будинків, 40 дитсадків та 19 лікарень. Це пов'язано із гідравлічними випробуваннями тепломереж, які проводитимуть, щоб завчасно виявити та полагодити пошкоджені та зношені ділянки. Відтак, до 28 квітня перевірятимуть мережі, що йдуть від районних котелень Теремки, Виноградар до станції теплопостачання Біличі. А у травні гідровипробування будуть проведені у центрі столиці, на Оболоні, а також на житлових масивах від Радний, Теремки та в частині Дарницького району. Роботи здійснюватимуть до кінця літа. Про новини столичні говоримо й далі. Відтак у Києві ремонтують 5 бюветів із артезіанською водою. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київводфонд». Роботи тривають у Дніпровському, Солом'янському, Святошинському, Дарницькому та Деснянському районах. Артезіанські джерела забезпечують киян чистою питною водою. Тож працівники «Київводфонду» перед початком літнього сезону намагаються відремонтувати якомога більше таких. Ознайомитися з адресами працюючих бюветних комплексів можна на офіційному сайті підприємства. Школярам, які навчаються у закладах по вулиці Щербакова, буде зручніше пересуватися містом. Від сьогодні на автобусному маршруті номер 14 з сполученням станція метро Нивки лісорозсадник збільшили кількість рейсів. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київпастранс». Відтак, у пікові години робочих днів автобуси рухатимуться з інтервалом в 11 хвилин, а в інший час чекати на зупинці доведеться до 24 хвилин. Ознайомитися із розкладом руху автобусів можна на сайті підприємства. У Києві створять 4 сучасних травмпункти – 2 дорослих і 2 дитячих. Про це заявив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, міська влада прагне створити для пацієнтів комфортні умови для обстеження та лікування, а також належні умови для роботи лікарів. Саме тому мають відремонтувати та переобладнати окреме приміщення для відділення травматології, яке відповідатиме усім вимогам. Чиновник наголосив, що до кінця цього року відділення запрацюють на повну силу.